Вітаємо з України. Новини на відкритому. У студії Валерія Майна. І про головне на цю годину. Далі у випуску. Ігри в темряві. Чим зайнятися з дітьми у блекаут та як здолати страх? У Дніпрі зміниться рух громадського транспорту проспектом Мануїлівським. Зміни з 5 листопада на місяць. Родини, які тікали від війни з дітьми, вдягають у зимовий одяг. У Дніпрі теплі набори отримали вже понад 500 сімей. Постав вподобайку і обери нову поштову марку. В Україні триває голосування за найкращий ескіз та враз Різдвом Христовим та Новим роком. Про це та інше більш детально. Пірнути в темряву з користю. Віялові відключення електрики змусили мільйони людей дістати із загашників свічки та навчитися робити домашні справи навпомацки. І якщо дорослим зрозуміти необхідність економії світла легше, то як бути з дітьми? Скоротати час, зблизитись та ще й подолати страх темряви. Як пережити блекаути з дітьми? Дар'я Пшенична далі. Життя за графіком – це нова вимушена реальність українців, яку спричинила агресія Росії. Країна-терористка навмисно гатить по енергооб'єктах, аби занурити Україну в темряву. І поки Русня радіє, що їй частково це вдалося, українці поволі пристосовуються до нових умов. Однак легко не всім. Особливо гостро дефіцит світла відчувають діти. Стрес, який вони переживають, опиняючись у пітьмі, може навіть перерости у ніктофобію або ж страх темряви. У дітей близько к 3 годам активно формируется мозг, и воображение – одна из сфер. И вот это воображение начинает диктовать ребенку его поведение в темноте. Ведь не сама темнота пугает ребенка, а именно то, что она может таить в себе. При отсутствии зрительной информации, когда внезапно выключается свет, ребенок, конечно же, начинает включать свое внутреннее зрение. Это воображение. И оно начинает питать его различными пугающими образами. Аби цього не трапилось, варто відволікти дитину і сфокусувати її на чомусь приємному. Так і зробила дніпрянка Анна. У блекаут забавляє 7-річну доньку іграми. Так, я піду, дивись по карті, мені пише, що мені потрібно в кафе. Погнали. Я там вже була. Три. А я зараз піду. 1, 2, 3. Настільні ігри та свічки – складові гарного настрою при темряві. За грою не встигаєш думати про щось погане, каже Анна. А ще спільні заняття неабияк зближують. Дійсно, спілкування в такі години стає більше. Тому що ти не можеш побігти робити якісь хатні справи, які ніколи не закінчуються. В телефоні ти більше там не полазиш, не подивишся, як це ти робиш, коли є світло, тому що сяде батарея. Коли вимикається світло, спочатку якісь обійми, швидко там свічки запалити, а потім, ну що робити? Тому що відключають же ж не на півгодини і не на годину. Ну, давайте грати. Ми сідаємо, дістаємо все, що колись набридло, зараз не було нових фарб, якісь ігри, якісь новенькі купили. Маленька Софійка таким блекаутом задоволена і охоче розповідає про свої улюблені ігри. Одна з них – театр тіней. Я тебе зараз! Я більша. Дівчатка? Я зараз розберуся, в мене є ружо. Ти чого на дитину нападаєш, а? Ой, вибач мене. Там багато козок, там є і червона шапочка, і інші багато козок. І ми граємо, я беру ще свої інші іграшки, ну, з якими я просто граю. І вони теж у театрі тіней граються. Ми включаємо фонарики, ліхтарики і свічки. З початком вимушених відключень попит на настільні ігри зріс, кажуть в одному із спеціалізованих магазинів Дніпра. Та й асортимент розширився. До того ж, і українського виробництва. Батьки, обираючи ігри дітям, перш за все орієнтуються на оформлення та наявність розвиваючих компонентів. Зараз існує дуже багато настільних ігор для дітей. Можна грати, навіть якщо вам 4 роки. Дуже багато сімейних ігор, де можуть брати участь навіть дорослі. Ціна коливається від 200 гривень і навіть може перевищувати 1000. Ось, наприклад, зараз дуже популярна сімейна гра – це «Діамант».
ви будете заробляти ось ці діаманти, спускатися за ними у печеру та приймати рішення. Однак затарюються не лише дитячими іграми. Для більш дорослих асортимент ще більший. Однак і ціни навіть до 8 000 гривень. А тривалість однієї гри може сягати й 10 годин. Дорослі ігри, вони дуже поділяються на багато жанрів. Треба розуміти, що вони дуже глибокі. Деякі з них дуже складні і навіть потребують вивчити правила там на 40 сторінок, наприклад. Але це не завжди так. Дорогі ігри, вони дорогі, тому що в них є дуже багато елементів, дуже багато художньої літературної складової. Однак, у які б ігри ви не грали, та дитину не обдуриш. І якщо ви даєте волю паніці та тривожності, малеча це одразу відчує. Тож психологи радять дорослим перш за все дбати про свій емоційний стан, адже діти часто копіюють емоції батьків. Постарайтесь убрати першу реакцію. Перша реакція у всіх людей однакова. Ми починаємо тривожитися, але після ми починаємо осматриваться вокруг и понимать, что да, я нахожусь здесь сейчас. Для меня это пространство знакомо. Я знаю о том, что нет никаких ни чудовищ, ни монстров, и они не угрожают мне сейчас. Я примерно понимаю, где и что находится. Сприймайте блекаути не як випробування чи покарання, а як можливість. Можливість зайвий час зануритися в обійми близьких, провести час з дітьми або ж влаштувати романтичну вечерю при свічках. І тоді години без світла пролетять непомітно, а в родині з'явиться ще більше любові та сімейних традицій. Дар'я Пшенічна, Євген Каценко, Open News, телеканал «Відкритий». І поки окупанти радіють, що ми сидимо в темряві, ми запалюємо свічки. І кожна та свічка за їхній упокій. Енергетичний фронт тримають і підприємства. Одне з підприємств Дніпропетровщини не тільки продовжує виготовляти обладнання і ремонтувати електродвигуни, а ще й заощаджує дорогоцінну нині електроенергію. Як це вдається і чи позначається на виробничих процесах – далі в сюжеті. Вже майже чверть століття на цьому підприємстві ремонтують двигуни, а ще виготовляють деталі та комплектуючі. Спочатку Великої війни робота тут не припинялась, а після терору окупантами енергетичної інфраструктури почали ще й заощаджувати електроенергію. Після закінчення роботи проходить відключення електроенергії по всьому периметру. Охоронець обстежує всю територію, контролює, щоб кругом була виключена електроенергія. Для заощадження цінних кіловатів на підприємстві змінили робочий графік. Тепер зміна до 16-ї. У цей час приміщення освітлює сонце. Зараз на кожному робочому місці індивідуальні підсвітки. Намагаються обходитись і без зовнішнього освітлення. На жаль, ми не можемо зупинити наші токарні верстати або фрезерні верстати, тому що потрібно виробляти деталі. Але є в нас таке технологічне обладнання, як пічі. І якщо раніше ми могли поставити один-два двигуни туди там, для виробничого процесу, то, на жаль, зараз ми змушені зробити так, щоб, може, їх було 4-5. Економія електроенергії дещо сповільнює робочий процес, зізнаються на підприємстві. Однак допомагає балансувати енергетичну систему країни. Заради перемоги готові терпіти ще не один день, так. Я думаю, все буде Україна. Потерпимо. Це таке. Це робочі режими повинні допомагати країні, як можемо, так і в енергетичній сфері. У режимі економії підприємство працює менше місяця. Однак вже встигли заощадити 15% електроенергії порівняно з попередніми місяцями. Лада Донець, Анастасія Вільхова, Богдан Черевко, Open News, телеканал «Відкритий». І дорослим, і малим – віч-навіч, і дистанційно. У Дніпрі працює служба підтримки сім'ї. У штаті – психологи, логопеди та соцпрацівники. Служба покликана допомагати людям з інвалідністю, постраждалим від домашнього насильства, прийомним родинам та дитячим будинкам сімейного типу. Наразі зосередилися й на переселенцях. Допомагають і дистанційно тим, хто за кордоном. Зараз у службі проводять заняття з родиною з Херсона, яка виїхала до Швейцарії, та дитячим будинком сімейного типу, що під час війни перемістився до Німеччини. Приходять родини, і батьки, і діти з
посттравматичним синдромом, яким потрібна допомога психолога. Деякі родини навіть запитують, де ми можемо знайти тут в Дніпрі теплі речі або гуманітарну допомогу. Для цього ми створили базу волонтерських та гуманітарних організацій. Там є адреси, телефони. Ми цю базу роздаємо кожній родині, яка цього потребує. Родини, які тікали від війни з дітьми, зараз з приходом холодів конче потребують одягу для малечі. У Дніпрі понад 500 сімей вже отримали зимові набори. У ньому куртка, штанці, ковтинка, спідня, шапка, шарфик та гумові чобітки. Розміри на хлопчиків та дівчаток від 2 до 3 років. Це благодійна допомога від Міністерства з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України та ЮНІСЕФ. Загалом у Дніпрі набори теплих речей отримають майже 2,5 тисячі родин переселенців. Кожна особа, яка прибуває, вона обов'язково звертається до управлінь соціального захисту для того, щоб оформити довідку як внутрішньо переміщена особа. Навіть якщо вони оформили її в дії, всі ці люди є в реєстрі. Тому працівниками управління соціального захисту здійснено відбір сімей, які виховують дітей від 2 до 3 років, тому що саме цей одяг ми отримали. Саме одяг дуже рятує, тому що з міста виїхали з чемоданом одним, і зараз дітей треба одягти, і себе, і дітей. Тому я думаю, це дуже хороша ініціатива, тому що так гуманітарна допомога по продуктам є, по памперсах, а по одягу такому новому немає. Тут і костюми, і по дому ходити, і так на вулицю. Дуже хороший набір. На супутник зібрали, тепер ціль нова – бойові машини. Волонтер та шоумен Сергій Притула відкрив новий мегазбір на гусеничну техніку. Попереду зима та морози, а значить не все, що на колесах поїде. Тому, зазначає волонтер, нашій армії потрібні важкі машини. Для прикладу, шоумен показав бронетранспортери «Спартан». Ціна питання – 200 мільйонів гривень. Їх зібрати треба за тиждень, каже Сергій Притула. Планують придбати 50 бронетранспортерів. Нагадаємо, українці скинулися і придбали народний супутник. Тепер у страшному сні окупантів будуть і народні бронетранспортери. Ми шукаємо і ми знаходимо. Куди покажу? Куди? Це британські спартани. Ми тільки що їх обкатали, вони в дуже хорошій кондиції. І їх є дуже і дуже багато. Коротше кажучи, ви хотіли великий збір, ви хотіли мега-збір. Я вас прошу, а давайте для нашої рідненької армії, для Збройних сил України купимо дуже багато броньованої техніки. Давайте будемо брати її десятками, пачками і зробимо з того всього великий броньований кулак. Поїхали! Уже 2,5 тисячі банок тушонки та паштету з початку Великої війни приготувала звичайна родина на Дніпропетровщині. Закрутки для захисників на фронт передає подружжя Клевенець із села Балівка Дніпровського району. Чоловік з дружиною і консервують, і готують, і везуть на передову. Кажуть, попервах йшло під ніж усе, що було в погребі. Призвичаїлись і вакуумувати сиров'ялене м'ясо. Та продукти швидко скінчилися, кажуть, і тоді по допомогу почали звертатися до односельчан. Кожен ніс, що міг – банки, кришки, яйця, а хтось навіть різав свою худобу. Волонтери кажуть, підтримка актуальна і зараз. Підтримати домашнє виробництво можна і харчами, і донатами. Більше інформації за номером, який ви бачите на екрані. Хотілося передавати більше, тому що у нас є змога передати через хлопців навіть на нуль. І хотілося передавати більше, щоб там у них було в запасі. Розуміючи, що ті хлопці, хто зараз зовсім на нулю і в голоді, і в мокрому там сидять всі, то хотілося б, щоб у них хоча б був запас такого. І тим паче ми почали виготовляти ще й м'ясні снеки, то їм дуже зручно брати їх з собою.
Дев'ятий місяць кривавої та жорстокої війни, а поміж нас є й досі ті, хто пропагандує руський мір. На них полює СБУ і днями викрила чергових запроданців. Серед Іуд – мешканець Дніпра. Він публічно агітував підтримувати ворога, дискредитував українську владу та ЗСУ. А мешканець Жовтих Вод прославляв освободітелів у соцмережах та листувався з проросійськими активістами. Звідти і черпав натхнення для зрадництва. Співробітниками СБУ припинено ворожу агітацію антиукраїнських пропагандистів. Під час обшуків правоохоронці вилучили комп'ютерну техніку та мобільні телефони, які використовувались у протиправній діяльності. Наразі в рамках розпочатих кримінальних проваджень обом російським прихильникам повідомлено про підозру за колабораційну діяльність за статтею 111 прим. 1 Кримінального кодексу України. Розкомплектовували електропідстанції та крали промислове обладнання стратегічного підприємства. На Дніпропетровщині поліціянти затримали організовану злочинну групу з 10 жителів Кривого Рогу. Слідчі встановили, один з них – експрацівник підприємства, який володів технічними знаннями та навичками для розбору устаткування. Мародерам від 30 до 40 років, деякі вже мали судимість. На рахунку фігурантів – десятки крадіжок, до яких вони ретельно готувалися. Підбирали інструмент, вивчали місце. Прораховували маршрут руху, вивчали розташування постів та графік роботи охорони, наявність прихованого відеоспостереження та шляхи відступу. Викрадене обладнання збували, а частину отриманих грошей вкладали в інструменти та пристрої для скоєння наступних крадіжок. Збитки – мільйони гривень. За місцями мешкання фігурантів, їх автомобілями проведено обшуки, під час яких вилучено речові докази, викрадені речі, засоби скоєння злочинів та інше, що додатково підтверджує їх провину. Зараз організатору угрупування оголошено про підозру за частиною 4 статті 185 Кримінального кодексу України. Вирішується питання про обрання запобіжного заходу. Стосовно інших учасників приймається рішення щодо правової кваліфікації їх злочинної діяльності. У Дніпрі зміниться рух громадського транспорту проспектом Мануйлівським. Зміни із суботи 5 листопада. Автобуси номер 7, 27, 70 та 158 до площі Старомостової рухатимуться через вулицю Луговську, а назад – через Конотопську. Через ці вулиці курсуватиме і 23-й автобус. Автобуси номер 31, 149 та 153 до Старомостової їхатимуть через Центральний міст та Січеславську набережну. А у зворотному напрямку – через Амурський міст та вулицю Конотопську. Рух транспорту проспектом Мануйлівським перекриють на місяць до 2 грудня. Такі зміни тимчасові і пов'язані з ремонтними роботами. Враховуйте це, плануючи маршрут. Терміново – доплати. В Україні зросла вартість термінового оформлення внутрішнього та закордонного паспортів. Про це йдеться у постанові Кабміну. Так, ціна оформлення паспорта громадянина України у вигляді ID-картки впродовж 20 днів – 450 гривень, впродовж 10 днів – 820. Аби зробити закордонний паспорт за тиждень, доведеться сплатити 1496 гривень. Крім того, майже в половину зросте тариф і на оформлення та обмін проїзного документа біженця. Відтак, за це доведеться викласти майже 450 гривень. Стільки ж коштуватиме й посвідка на постійне проживання в Україні. Практично вдвічі зросте ціна на оформлення та обмін картки мігранта. Натомість процедуру продовження терміну дії закордонного паспорта громадянина України спрощено. Про це повідомляє прес-служба Міністерства закордонних справ. Українці, які через російську агресію виїхали за кордон, зможуть тепер оперативніше продовжувати в українських дипустановах строк дії закордонних паспортів, а також вносити відомості про дітей до паспортів батьків. Послуги безкоштовні. Це мінімізуватиме випадки перебування дорослих та дітей за межами України без дійсних документів, наголосили у МЗС. Юні бійці спортивного фронту Дніпра з перемогою. Вихованці Дніпровської дитячо-юнацької спортивної школи з боксу та єдиноборств стали призерами чемпіонату світу з фунакоші шотокан карате. У їхній скарбниці 16 нагород, 4 срібні та 12 бронзових. Вітаємо наших спортсменів із вдалим виступом в італійському місті Тревільо.
Прес-центр, але в повечір'я. На відкритому – прем'єра. Обговорюють, аналізують, радять у вечірньому прес-центрі. Теми, які на часі. Гості, досвід яких важливий для всієї країни. Історії, які вражають. Про проєкт, де обмірковують нагальне не поверхнево, а змістовно. Далі в сюжеті. Не просто зустріч, а змістовний огляд нагальних проблем. На відкритому прем'єра – вечірній прес-центр. У порівнянні з денною – програма триваліша та ґрунтовніша. У нас часто в нашому звичайному прес-центрі є такі теми, на які дуже мало 20 хвилин, аби розглянути цю тему, обговорити не поверхнево, а більш глибоко, більш аналітично, всебічно. І тому ми, власне, вирішили започаткувати такий проєкт, як вечірній прес-центр. Прес-центру відкритого уже понад 4 роки. За цей час на цьому майданчику провели майже 4 тисячі конференцій. Серед гостей – аналітики, політологи, зірки шоу-бізу, спортсмени, лікарі, волонтери. У вечірньому прес-центрі експертів буде ще більше. Завжди намагаємося шукати нових спікерів, аби глядач до звичних облич не зникав. Але, звісно, у нас є база спікерів, яким ми довіряємо. І якщо тема дуже складна, то, звісно, ми будемо перш за все обирати спікерів, в компетентності яких ми впевнені. Інновації в законодавстві, як пережити втрату, енергетичний та інформаційний фронт, а ще історії українців, які наближають перемогу. Теми важливі, актуальні та гострі. У першому ефірі обговорювали сексуальне насильство як справу приватну. Сьогодні ця тема важлива, актуальна на будь-який час, але на сьогодні вона актуальна тому, що ця тема є ще одним із інструментів впливу на суспільство під час воєнного озброєного конфлікту. Саме цей майданчик зараз він може саме в цьому допомогти зрозуміти, як поводитись, де шукати допомогу, що робити. Тема наступного ефіру – протистояння російським фейкам та пропаганді. Вмикайте вечірній прес-центр щовівторка та щочетверга о 18:45. Говоримо про те, про що мовчати не можна. Ніколь Савченко, Олег Родіонов, Ярослав Засоба, Open News, телеканал «Відкритий». Постав уподобайку і долучись до вибору нової поштової марки. В Україні триває голосування за найкращий ескіз та враз з Різдвом Христовим та Новим роком. В Укрпошті кажуть, місія українців – вибрати картинку, яка зображає омріяний 2023. На вибір 5 ескізів – дитячі мрії, колядники і український воїн, щастя – це бути разом, роз'єднані війною, під захистом Святого Миколая. Віддати свій голос за нову марку можна на офіційних сторінках Укрпошти, пошту у Фейсбук та Інстаграм, а також в Телеграм. Дедлайн голосування до 8-4 листопада. Підсумують і оприлюдять результати 7 листопада. Внесок у деокупацію українських міст та підтримку ЗСУ. Його можна зробити, придбавши військові облігації. У застосунку «Дія» доступний новий документ, названий на честь українського курорту Бердянська. Про це повідомив очільник Мінцифри Михайло Федоров. Облігація має процентну ставку 14% та дату виплати до 10 травня 2023 року. В застосунку «Дія» доступні й інші облігації. Кожна має назву тимчасово окупованої території – Херсон, Мелітополь, Маріуполь, Луганськ, Донецьк та Крим. Вартість однієї стартує від 900 гривень. Обмежень у кількості купівлі – жодних. Також немає комісій. Водночас можна обрати термін облігації до 1.5 року. Відсотки дохідності варіюються від 11 до 16 річних. Виплати надходитимуть на картку «Єпідтримка». Замість легендарного авто – реабілітаційний центр. Андрій Данилко, який їздив на Роллс-Ройс Фредді Меркері, продасть автівку на аукціоні. Вокаліст британського рок-гурту керував цим авто з майже півстолітньою історією до останніх днів життя. Знакову машину Андрій Данилко планував подарувати музею Queen або зробити частиною великої експозиції в Україні. Та тепер сріблястий Роллс-Ройс стане інвестицією в майбутнє України. Йдеться в інстаграм артиста. Всі виручені кошти на будівництво реабілітаційного центру в Україні. У ньому допомагатимуть постраждалим через війну. Rolls-Royce Mercury представлять 5 листопада на аукціоні в Лондоні. Цього разу аукціонний дім не візьме відсоток з торгів. Всі кошти на благодійну мету. Будівництво реп-центру в Україні вже підтримали Стінг та його дружина Труді, британський бізнесмен Річард Бренсон, перша леді Олена Зеленська та американський актор Лієв Шрайбер.
Український гурт «Калуш Оркестра» стане спеціальним гостем премії MTV Europe Music Awards 2022. Йдеться на сторінці премії у Facebook. Для музичного шоу гурт готує особливий номер. Виступ присвятять Україні. Режисурою та постановкою номеру займається хореограф Костянтин Томільченко. Зараз гурт гастролює США та Канадою. Останній концерт пройде у Вінніпезі. Звідти музиканти вирушать підкорювати сцену Німеччини. Музична церемонія відбудеться 13 листопада. MTV EMEA – щорічна музична прем'єра. Церемонію започаткував телеканал MTV Європа в 1994 році. Щороку шоу проходить в одному з великих європейських міст. У 2022 році воно відбудеться у Дюссельдорфі. Кожен охочий може до 9 листопада проголосувати за своїх улюблених виконавців. Неологізм. Англійський тлумачний словник Колінс обрав головне слово 2022 року. Ним стало слово «пермакризис», що означає життя у стані війни, інфляції, нестабільність та відсутність безпеки. Воно констатує, наскільки жахливим був 2022 рік для багатьох людей, коментує керівник Колінс. Окрім цього, автори словника з англійської мови традиційно склали список з 10 слів та фраз, які характеризують рік, який минає. У ньому є й слово «Київ». З війною Росії проти України також пов'язані слова «warm banks», що означає «тепле місце для нічлігу людей», та «lawfare», тобто «закон». На цьому я прощаюся з вами. Нехай шахіди та негода не роблять нам в житті погоди. Якою буде погода сьогодні, дивіться після випуску новин. Більше інформації на нашому сайті, сюжети на YouTube. Добрі справи кожного – це великий внесок в нашу перемогу. Тримаємо стрій, ми – мужня країна, Україна!